проводимо наші майстер-класи по роботі з м'ясом. Багато хто не готує печінку, бо вона має присмак гіркати, виходить дуже суха. А я сьогодні розповім вам, як пожарити м'яку і ніжну печіночку. Першу печінку, яку ми приготуємо, це яловича печінка. Для того, щоб ви побачили, зробимо експеримент. Половину печінки ми замаринуємо по моєму методу, а половину, як зазвичай роблять, посолили і на сковородку. Перша помилка – це не зачищають печінку. Цей шматок я залишаю, не буду його не зачищати, не маринувати, а цей шматочок я зачищу. Нам треба зняти плівку, видаляємо жовчні протоки, бо вони дають гіркоту. Ось так я підщіпляю кінчиком ножика. Лезо тримайте трошечки вверх, тоді ви зріжете мінімум печінки. Ця в мене не зачищена, ця в мене зачищена. Робимо шматочки десь 1,5-2 сантиметри. Ще один крок, який допоможе нашій печінці бути м'якою. У мене такий зіп-пакет. Якщо у вас немає такого пакету, сміливо візьміть плівку, загорніть і вийде у вас той самий ефект. Закриваємо і трішечки відіб'ємо. Я зроблю ось так. Оп. Оп. Тепер маринад. Яловичу печінку я мариную в мінеральній воді з додаванням лимонного соку та меду. Завдяки бульбашкам вона ліпше бере в себе маринад. Лимонний сік теж розм'якшує печінку, а мед придасть таку ніжну нотку. На літр мінеральної води я додаю столову ложку меду і столову ложку лимонного соку. Маринувати печінку треба десь від 20 хвилин до 4 годин. Інший шматочок я теж нарізала, посолила. Поки маринується яловича печінка, ми переходимо до другого виду – це свиняча печінка. В випадку зі свинячою печінкою ми робимо все те саме, що і з яловичою. В першому випадку половинку шматка я просто відправляю у миску і солю. Я роблю той самий експеримент. Я зачистила і нарізаю шматочки 1,5-2 сантиметри. Свиняча печінка, яка має більш такий виражений присмак, тому тут у нас буде інший маринад. Це буде яблуко. На кілограм печінки нам знадобиться 3-4 середніх яблучка. Я натираю яблучко. В яблучці теж є кислота. Кислота розм'якшує, а яблучко позбавляє нас такого специфічного присмаку, який дає печінка. Я присалюю, перемішую і залишаємо печінку маринуватися на 40 хвилин, а краще 1,5-2 години. І в випадку з курячою печінкою я роблю все те саме. Частину я відкладаю, просто солю і просто залишаю. В курячій печінці ми не зачищаємо ніякої плівки, але уважно передивіться. Бувають у такі ось дуже грубі прожилки. Їх бажано видалити. На кілограм печінки нам знадобиться 2 літри води і стаканчик чаю. На такий стаканчик я заварила чайну ложку чорного чаю. У мене тут менше, ніж кілограм, тому я додала трішки менше. Для чого ми додаємо чай? Для того, що тонин, який є у чаю, він забирає гіркоту з печінки і пом'якшує її. І в цьому випадку так само. 1,5-2 годинки ми маринуємо. Вже минуло 2 години. Печінка замаринувалася. Я злила маринад, у мене все готове до жарки. Підсолити, перемішала, сковородки вже розігрілись. Я додаю трішки олії. На одній сковородці я буду жарити мариновану свинячу печінку і не мариновану. Все це швидесенько. І я додаю пару шматочків, які я просто посолила. Тепер яловича і куряча. Це шматочки, які я маринувала. В випадку з курячою печінкою треба по одній штучці, бо якщо ми махом все булькнемо, у нас буде куча води, і печінка не піджарить, а ми її просто зваримо.
просто солью. У випадку з курячою печінкою ще теж дуже-дуже важливо. Не залишайте її у сковородці, тому що вона дуже ніжна. І ми маємо, коли вона вже готова, знімаємо і хай вистигає в тарілочці. І так, я все пожарила. Починаємо зі свинячої. Ось так виглядає печінка ту, яку ми маринували. А ось так виглядає та печінка, яку ми не маринували. Смак. Дуже ніжна. І ніякої гіркоти. Наступна, яку ми просто посолили. Що тут сказати? Вона гірчить. Тепер яловича печінка. Почну з тієї, що ми просто посолили. Навіть, дивіться, входить вилка. Я вже бачу, вона така дубова. Такий собі колір. Це як сухарик. Це гірчить. І дивіться, це не печінка, це батут. Вона смачна і м'яка. Не гірчить. Це куряча, без нашого супермаринаду. Колір. Ну, гірчить трошки менше. І у маринаді. Ви бачите колір? Він розовий. І смак. Ето бомба. Вона м'яка. Тож тепер ви сміливо можете готувати печінку і будьте впевнені, вона буде ніжна і без гіркоти.